У момент, коли світ уважно спостерігає за війною в Україні, аналізуючи темпи технологічної адаптації та здатність змінювати методи оборони, репліка гендиректора німецького гіганта Rheinmetall, який охарактеризував українських виробників дронів як домогосподарок із 3D-принтерами на кухні, пролунала не просто як скепсис до українського Defense Tech буму, а й стала своєрідним рентгеном українського оборонного комплексу. Заява підштовхнула не лише до гучної реакції у соцмережах і офіційних заявах, але й змістила дискурс до найгостріших проблем всередині системи. За вибуховим зростанням виробництва і сотнями нових розробок стоїть індустрія, яка одночасно переживає і технологічний прорив, і системну кризу. За 4 роки повномасштабної війни Україна створила один із найдинамічніших оборонних секторів у Європі, пройшовши шлях від фрагментованого ринку із кількома десятками приватних виробників до близько 1100 підприємств, понад 2300 стартапів і технологічних команд, і понад 400 тисяч людей, які задіяні в оборонному комплексі. Держава дедалі активніше зміщує пріоритет у бік внутрішніх закупівель. За даними Міноборони, у 2025 році частка українських виробників у закупівлях ДОТ у летальній номенклатурі зросла із 46 до 82%, тоді як частка імпорту знизилася із 54 до 18%. Обсяг закупівель у вітчизняних виробників сягнув майже 430 мільярдів гривень. У 2025 році Міноборони допустило до експлуатації понад 1300 нових зразків озброєння та військової техніки українського виробництва, на 25% більше, ніж роком раніше. Найбільше серед них – безпілотних авіаційних комплексів – понад 550 зразків, а також боєприпасів різного призначення – понад 270 зразків. І ця динаміка лише наростає. Приватний сектор швидко закриває ніші, які ще кілька років тому здавалися недосяжними – від FPV і важких бомберів до розвідувальних платформ, РЕБ, засобів зв'язку і наземних роботизованих комплексів. Найбільший ривок у сегменті, який так полюбився Арміну Пеппергеру – перехоплювачі і спеціалізовані безпілотники. За оцінками, у 2025 році в Україні виробили 4 мільйони дронів, а ціль на 26 рік – понад 7 мільйонів. Саме приватні компанії стали ядром цього технологічного стрибка. У квітні 26-го року в Берліні українські підприємства представили 7 дронових систем, а також наземний комплекс для логістики та евакуації «Терміт» із дальністю до 40 кілометрів, створених на спільних україно-німецьких підприємствах. У 2025 році зовнішнє фінансування українського ОПК сягнуло понад 6 мільярдів доларів. Паралельно запущені програми спільного виробництва з іноземними партнерами. Підписано 19 меморандумів у рамках Build with Ukraine. Публічно підтверджено, що як мінімум одне спільне підприємство вже успішно працює. Приватний сектор також дав масу рішень у суміжних категоріях. Наприкінці 2025 року держава вже вивела у прямі закупівлі через DotChain понад 180 моделей FPV, а також розвіддрони. Це вже не кустарний ринок і не імпровізація воєнного часу, а середовище, в якому за декілька років виросли власні єдинороги, сильні технологічні команди і компанії нового типу, від FP до гравців, які поступово претендують на роль українських оборонних праймів. У глобальному індексі екосистеми стартапів 26-го року від Startup Blink Україна посідає 43-е місце серед 100 країн світу і входить до топ-8 у регіоні Східної Європи. У мапі української екосистеми налічується 614 tech companies, із яких 4 компанії перевищили оцінку в $1 мільярд і були названі unicorns. Загальна виробнича спроможність галузі у 26-му році зросла до близько 55 мільярдів доларів із 1 мільярду у 22-му. Реальне ж завантаження, фактичний, профінансований і вироблений обсяг наразі є суттєво нижчим – близько 50-60% через недозавантаження потужностей. Швидкість зростання індустрії оголила й системні виклики – від процедур закупівель і невпевненого старту експорту до розбалансованих стандартів якості, дефіциту кадрів і критичної нестачі фінансування для масштабування виробництва. Ці вузькі місця, які можуть стримати навіть найсильніші технологічні рішення.
У цьому відео ми розповімо про сучасний український ОПК, який народився під тиском Великої війни. Що зараз насправді відбувається всередині галузі, її реальний стан, нові технологічні напрямки та Defense Tech екосистему, яка стрімко формує вже нову і значно перспективнішу модель української оборонної індустрії. Україна вже довела, що здатна створювати сучасну зброю і військові технології. Питання в тому, чи зможе держава перетворити цей прорив на сталу промислову систему, від якої напряму залежатиме майбутня обороноздатність країни. За даними СІПРІ, вони головні по збору світової статистики зброї, протягом 21-25 років Україна стала найбільшим у світі отримувачем основних видів озброєння, акумулювавши 9,7% світового імпорту. У попередньому п'ятиріччі 2016-2020 роки Україна мала лише 0,1% імпортного постачання. Це драматичне зростання відображає масштаб і інтенсивність підтримки у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії у 2022 році. США залишаються ключовим гравцем світового ринку озброєнь, забезпечуючи близько 42% глобальних продажів, де домінують приватні корпорації на кшталт Lockheed Martin, RTX, Northrop Grumman і General Dynamics, акції яких торгуються на фондовому ринку. Саме США стали найбільшим донором військової допомоги Україні. Відповідно до трекеру Кільського інституту світової економіки, із 2022 по кінець 2025 року західні партнери виділили озброєння на 161,68 мільярдів євро, із яких 64,62 мільярдів євро припадає на американську підтримку. Це 40% загального обсягу. Модель допомоги Україні еволюціонувала від екстрених поставок зі складів у 22-24 роках. Зокрема, США застосували Presidential Drawdown Authority 55 разів. Тобто логіка була максимально швидка – дати те, що можна передати одразу, до довгострокових пакетних рішень. У 25-му році відбулася короткочасна пауза у прямій військовій допомозі США, після чого запрацював механізм Pearl, який перевів частину постачань у формат закупівель, профінансованих союзниками. Через нього надійшло близько 6 мільярдів доларів внесків країн НАТО. Одночасно центр ваги військової підтримки поступово змістився зі США на Європу. У 2025 році європейська військова допомога зросла на 67% порівняно із середнім рівнем 22-24 років. При цьому зростає концентрація донорів. Ключові пакети формує Німеччина – понад 20 мільярдів євро, понад 15% обсягу. Велика Британія, Данія, Норвегія, Нідерланди та Швеція. У 2026 році ЄС погодив пакет на 90 мільярдів євро на 26-27 роки, із яких 60 мільярдів євро спрямовано на розвиток оборонно-промислових спроможностей і закупівлю озброєння. Глобально у світі формується новий тренд оборонної співпраці. В ньому Україна виступає і як полігон інновацій, і як виробничий хаб. Для партнерів успіхи на полі бою стають найкращою вітриною. Те, що тут працює сьогодні, завтра купуватимуть інші. Перші місця у рейтингу ТОП-100 світових виробників озброєнь від СІПРІ стабільно займають компанії зі США. Екіпірування Abrams виробляє публічна General Dynamics, F-35 Lockheed Martin. Водночас американське агентство передових оборонних дослідницьких проєктів і Пентагон виконують роль дослідника, інтегратора та замовника, а не державного заводу. Перевага Заходу – не просто приватна власність як така, а поєднання конкуренції, капіталу, технологій, державного попиту та стратегічного планування. Натомість рашистська модель принципово інша. Вони вірять у всесильну силу держави, яка має все порішати. Ключові оборонні виробництва зосереджені у Ростеху. СІПРІ оцінює, що військові витрати РФ у 2024 році досягли 149 мільярдів доларів, або 7,1% ВВП. Плановий бюджет на 26 рік – 14,9 трильйонів рублів. Це близько 208 мільярдів доларів загальних військових видатків. Здатність мобілізувати ресурси дає Москві передусім кількість, можливість швидко гнати вал, але вона системно програє за технологічною глибиною і якістю озброєння. Показовий приклад – це літаки.
F-35 проти Су-57. Американська програма F-35 вийшла на рівень серійного виробництва. У 2022 році Lockheed Martin та Joint Program Office, Міністерство оборони США, уклали контракт Lot 1517 на постачання 398 літаків приблизно на $30 мільярдів. У 2024 році компанія передала 110 винищувачів. На початку 2026 року глобальний парк F-35 майже досяг позначки у 1300 літаків. На російському боці картина інша. Кілька років тому була заявлена ціль на 76 літаків Су-57 до 2028 року. Та спроможність Ростеху та його авіабудівної дочки зводиться лише до публічних комунікацій про передачу чергових партій чи розширення цехів. Бойовий парк Су-57 станом на осінь 2025 року не перевищував 25 машин. Проблема з Су-57 в тому, що він одночасно є найамбітнішим проєктом російського авіапрому і його технологічною стелею. Тривале використання старіших двигунів, недосконалість Sensor Fusion у порівнянні з американським аналогом. Поки Росія намагається довести до серії 5-те покоління винищувачів, решта світу вже переходить до 6-го. Це контраст між масштабованою, хоч і дорогою, системою та малосерійною програмою із обмеженим промисловим розмахом. Така ж ситуація і в бронетехніці. На Заході Абрамс виробляє публічна General Dynamics, акції якої торгуються на Нью-Йоркській фондовій біржі. А Leopard 2 і його сучасні версії виробляє європейський консорціум KNDS франко-німецької структури. У Росії все виробництво зав'язане на Уралвагонзавод у Ростеху, яка сама визначає себе як State Corporation і заявляє, що на неї припадає половина державного оборонного замовлення. Це дає валовий випуск, але не скасовує хронічних проблем якості. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, оцінював російські спроможності виробництва у понад 1200 танків і щонайменше 3 мільйони артилерійських боєприпасів та ракет на рік. Водночас, осінь дослідження показує вибуття понад половини довоєнних запасів бронетехніки та артилерії зі складів станом на жовтень 2025 року. На основі аналізу супутникових знімків Росія використала 65% своїх танків у війні проти України, залишивши на складах лише 19% своїх довоєнних запасів. Тобто російський державний ВПК здатен підтримувати затяжну війну, але робить через ремонт старої техніки та поступове проїдання радянської спадщини. Висновок із цього кейсу – у протистоянні західної та російської моделі оборонної індустрії ефективніше працює система, де держава задає попит і правила гри, а конкуренція між компаніями народжує рішення. Україна після здобуття незалежності успадкувала близько 30% радянського оборонно-промислового комплексу. 3594 підприємства військового або подвійного призначення, із яких приблизно 700 безпосередньо займалися розробкою та виробництвом військової продукції. У 1990-х і аж до 2014 року ця база скорочувалася, втрачала кадри, ринки і технологічну динаміку. У 2010 році держава зібрала ядро галузі в Укроборонпром, який на 2014 рік об'єднував 134 державні підприємства і 80 тисяч працівників. Тож у повномасштабну війну український ОПК увійшов із бекграундом багаторічної управлінської деградації. У 2020-му Кодекс корпоративного управління самого Укроборонпрому описував концерн як систему із понад 130 хаотично підібраних підприємств, де роки корупції та неефективного управління заважали перетворенню на конкурентне державне підприємство. Інституційний злам почався вже під час Великої війни. У 23-му році Кабмін запустив трансформацію Укроборонпрому в акціонерне товариство. Це не вирішило всіх проблем, але створило іншу рамку для роботи галузі, більш придатну для інвестицій, партнерств і нагляду. За роки війни відбулося масштабування. У 2025 році підприємства Укроборонпром виробили озброєння та техніки більш ніж на 180 мільярдів гривень, проти 122 мільярдів гривень у 2024 році. Найкраще локалізовані розробка, інженерна інтеграція, програмне забезпечення, фінальне складання, бойова адаптація та швидке оновлення виробів під потреби фронту.
У багатьох виробників уже є окремі продукти із повністю українським виробництвом. Але на рівні всієї хай-тек найбільша залежність від імпорту зберігається в електроніці, комп'ютерних чипах, сенсорах, оптиці, окремих двигунах, матеріалах і складних технологічних компонентах. У боєприпасах картина неоднозначна. З одного боку, публічно заявлялося про 2,4 мільйона мінометних та артилерійських боєприпасів різних калібрів, виготовлених і поставлених на фронт за рік, а також про виробництво 40 САУ «Богдана» на місяць. Головне вузьке місце тут не лише збірка снарядів, а спецхімія, порохи, вибухові речовини та інші критичні матеріали. Стратегічна автономія у боєприпасах залежить не тільки від внутрішніх цехів, а й від замикання хімічного контру через кооперацію зі США та ЄС. Зокрема, через створення Укроборонпром та американською D&M Holding спільного підприємства зі спецхімії у США. У бронетехніці партнерство із Rheinmetall, запуск у 2024 році цеху з ремонту і виробництва бронетехніки, а також передача нових БТР-4 «Буцефал» військовим свідчать, що база не втрачена. У 2025 році Міністерство оборони описувало співпрацю з Rheinmetall як триєдну – бронетехніка, боєприпаси, ППО. Логічним продовженням стало створення спільного підприємства Rheinmetall Ukraine Defense Industry із розподілом 51% на 49%. Такі моделі дозволяють поєднувати міжнародні технології, капітал і виробничу експертизу з українським бойовим досвідом. У ППО ситуація складніша. Україна має компетенції в радарах, інтеграції, окремих елементах системи, а також розвиває партнерства. У лютому 25-го року Укроборонпром підписав угоду із французькою групою Thales про створення спільного підприємства. У червні 22-го року із норвезькою Kongsberg Defence and Aerospace про інтеграцію українських короткої і середньої дальності систем до інфраструктури НАСАМС. А меморандум із польська група Зброєньова охопив ППО та боєприпаси, а також бронетехніку та артилерію. Водночас вся українська оборонна індустрія вже значно ширша за державний сектор. Публічні оцінки на початок 26-го року говорять про 50-55 мільярдів доларів річної виробничої спроможності ОПК, із яких дрони та ракети потенційно можуть формувати до 35 мільярдів доларів. Як повідомила нам Українська рада зброярів, це потужна платформа, що об'єднує та представляє інтереси виробників на державному рівні. Українська промисловість уже закриває понад половину потреб сил оборони у зброї та техніці. Проте важливо не плутати виробничу спроможність із фактичним профінансованим випуском. Виробники мають більший потенціал, ніж держава наразі здатна замовити і оплатити. Ключова зміна останніх років полягає в тому, що державний сегмент більше не монополізує оборонну галузь. Сьогодні український ОПК – це близько 1100 приватних компаній та більше 2300 стартапів та центрів з досліджень і розробок. Держава зберігає сильні позиції там, де потрібні машинобудування, ремонтна база, традиційні важкі сегменти. І програє там, де необхідні швидкі рішення та технологічні процеси. Найбільш проривні напрямки сьогодні народжуються у приватному секторі. Звичайно, якщо держава не душить його. Він став головним драйвером інновацій у безпілотниках, РЕП, зв'язку, роботизованих системах, перехоплювачах і суміжних високотехнологічних нішах. На макрорівні це видно й у структурі закупівель. Повна публічна кількість приватних виробників, що напряму співпрацюють із Міноборони, не розкривається із міркувань безпеки. Водночас у цифрову екосистему закупівель уже інтегровано понад 100 виробників, а до ринкових консультацій щодо БПЛА та РЕП залучаються сотні компаній. У 2025 році обсяг закупівель у вітчизняних виробників сягнув майже 430 мільярдів гривень, а їхня частка в закупівлях летальної номенклатури Міноборони зросла до 82%. Державно-приватна взаємодія у ВПК вибудовується через кілька ключових форматів. Перше – державне контрактування у внутрішніх виробників. Друга – прямі закупівлі партнерів в українських компаній. Третє – спільне виробництво з іноземними оборонними групами. Четверте – локалізацію іноземних виробників в Україні. А також п'яте – цифрові інструменти швидкого замовлення і доставки техніки до бойових підрозділів. Зокрема, платформи Brave One Market і Dot Chain Defense.
Окремий напрям поглиблення кооперації з іноземними виробниками озброєння. Наприклад, приватна компанія «Українська бронетехніка» уклала угоду із Чехословак Груп щодо виробництва 155-мм артилерійських снарядів. На момент укладання угоди планувалося вийти на близько 100 тисяч снарядів у 2025 році та щонайменше 300 тисяч у 2026. Інша грантова програма EU for Ukraine Defense Tech передбачає до 150 тисяч євро на компанію-команду, а загальний бюджет програми – 3,3 мільйони євро. Перший раунд сфокусований на високошвидкісних перехоплювачах і радіолокаційних системах. А у 2026 році Brave One спільно з Germany запускає програму Brave Germany – програма розвитку оборонних технологій і стартапів, не лише спільне виробництво. Американська AeroVironment також посилює присутність в Україні через локалізацію виробництва баражувальних боєприпасів Switchblade 600. Проєкт має стартувати з інтеграцією окремих підсистем, а далі поступово нарощувати частку локального виробництва та модернізації. Тобто йдеться не про просту збірку, а про поступовий перехід до створення складних ударних систем в Україні. Фінансування сектору також зростає. За наданими даними від Української ради зброярів, українські Defense Tech стартапи вже залучили понад 105 мільйонів доларів інвестицій, разом із грантами щонайменше 129 мільйонів доларів. Інтерес міжнародного капіталу суттєво зріс. Саміт Defense Tech в LA у 2025 році став найбільшим заходом оборонних інновацій в Україні та одним із найпомітніших у Європі. Понад 5 тисяч учасників, 300 інвесторів із більш ніж 50 країн, понад 100 мільйонів доларів залучених інвестицій і найбільші раунди фінансування. Водночас доступ до капіталу залишається нерівномірним. Він значною мірою залежить від партнерських програм, спеціалізованих фондів, грантів і державних інструментів. До того ж, Україна посилює інвестиційні правила в оборонній сфері. Із 2026 року уряд запустив механізм скринінг для прямих іноземних інвестицій у стратегічні галузі, аби перевіряти угоди з іноземним капіталом, що водночас важливо з боку національної безпеки, однак робить інвестиційне середовище більш зарегульованим. Окремо вирізняється наземна роботизація. У 2025 році війську поставили понад 15 тисяч наземних роботизованих систем. Загалом через цифровий контур до кінця 2025 року поставили понад 175 тисяч одиниць техніки на 7,7 мільярдів гривень для 186 бригад. Інтеграція програмної системи Дельта, яку використовують понад 90% підрозділів, каталогу рішень та цифрового контрактування дозволила скоротити середній термін постачання до 10 днів. Важливо, що ці рішення вже інтегровані у національні ланцюги постачання. У 2025 році Міноборони допустило до експлуатації понад 1300 нових українських зразків озброєння і техніки, з яких понад 550 – безпілотні системи. Саме безпілотники стали найбільшою категорією серед нових українських зразків, допущених у 2025 році. У липні 2023 року Defense Express зафіксував публічне визнання, що серійного виробництва дронів на підприємствах колишнього Укроборонпрому немає. Каталізатором розвитку стали приватні виробники, волонтерські інженерні команди, конструкторські бюро. Масштаб цього сегменту став безпрецедентним. У 2024 році українські дрони становили 96,2% усіх БПЛА, переданих силам оборони. Того ж року українські підприємства виготовили і зібрали понад 1,5 мільйони FPV-дронів, а також ударні коптери-бомбери, літаки камікадзе, розвідувальні дрони «Крила» і далекобійні Deep Strike системи. За перше півріччя 25-го Агенція оборонних закупівель поставила Збройним силам України понад 1 мільйон FPV і законтрактувала понад 2 мільйони. Тобто держава не була інноватором у цьому сегменті, але поступово підхопила ринок. У січні 25-го Міноборони вже повідомило про запуск ліцензованого виробництва кодифікованих FPV-дронів на одному із держпідприємств у кооперації з приватним розробником, фактично почавши масово виробляти приватну технологію. За інформацією, наданою нам від Української ради зброярів, у 25-му році в Україні виробили 4,5 мільйони дронів. У січні-лютому 26
26-го Міноборони законтрактувало щонайменше вдвічі більше мультикоптерів, ніж за той самий період 25-го року. На 2026 рік РНБО оцінює річну виробничу спроможність FPV-сегмента у понад 8 мільйонів одиниць, а кількість компаній-виробників сягнула понад 160. Це важлива цифра не тільки для осяжності масштабів, а й для розуміння природи галузі. Українська дронова перевага виникла не як один державний завод чи національний чемпіон, а як розподілена мережа виробників, які швидко адаптують продукти під фронт. РНБО також прямо пов'язує FPV із дефіцитом артилерійських боєприпасів. Дрони стали асиметричною, дешевшою і масштабованою відповіддю на проблему, яку традиційний ОПК не міг закрити. Другий етап дронової революції – це вже не просто кількість FPV, а спеціалізація. Найпоказовіший приклад – дрони-перехоплювачі. За даними РНБО, у 25-му році в Україні було вироблено 100 тисяч таких систем. Понад 20 компаній працюють у цьому напрямі, а бойова успішність місій перевищує 60%. Вони дають Україні альтернативу у протидії шахедам, не виснажуючи дорогі ракети ППО. Показовою є й єдій Shahed Hunter, призначеного для боротьби з шахедами, геранями, герберами, а також окремими розвідувальними БПЛА. Цей швидкісний дрон-перехоплювач пройшов кодифікацію і вже має підтверджені випадки знищення ворожих цілей. Наступний рубіж – автономність і штучний інтелект інтегровані у дрони. Вони здатні діяти без постійного контролю оператора, аналізувати дані з камер і сенсорів, коригувати маршрут і в окремих випадках продовжувати місію навіть після втрати зв'язку. Ключова перевага цього сегменту – висока ефективність безпілотних систем у співвідношенні вартість-результат. Повномасштабна війна показала, що сучасний конфлікт дедалі більше виграють не найдорожчі технології, а масові та швидко адаптивні рішення. Американський комплекс MEROPS від Perennial Autonomy, який уперше тестували саме в Україні, згодом США почали використовувати для протидії іранським ударним дронам. Один дрон-перехоплювач MEROPS коштує приблизно $15 тисяч, а при масштабуванні виробництва його ціна може знизитися до менш ніж $10 тисяч. Водночас вартість одного шахеду оцінюється від 30 до $50 тисяч, що створює вигідніше економічне співвідношення для системи перехоплення. Саме тому Україна зробила ставку на Cost Effectiveness, FPV-дрони, Deep Strike-системи, роботизовані комплекси, мобільні системи ПВО, сенсори та цифрові системи управління боєм. Або ж морські дрони та концепція москітного флоту, що дозволили завдати критичних втрат значно сильнішому Black Sea Fleet без класичного великого флоту, фрегатів чи підводних човнів. Така логіка лежить і в основі українських Deep Strike дронів. Навіть найдорожчі з них коштують близько $120-150 тисяч за одиницю, що в рази дешевше за крилаті ракети типу Storm Shadow. На відміну від дорогих ударів із використанням М142 HIMARS чи крилатих ракет, українські Deep Strike дрони дозволяють завдавати ударів на тисячі кілометрів за значно нижчу ціну. І хоча вони не замінюють класичні ракети повністю, саме такі системи формують нову модель війни, де ключову роль відіграють не лише точність і потужність, а й масовість та ефективність застосування за доступну ціну. Саме це і непокоїть традиційних важковаговиків, якщо згадати заяву CEO Rheinmetall Арміна Папергера. Дронова революція відбулася завдяки тому, що в даному напрямку найкраще спрацювала нова модель. Приватна ініціатива створює рішення, фронт миттєво дає зворотній зв'язок, держава формує попит і масштаб, а конкуренція змушує виробників постійно покращувати продукт. Дроновий сектор уже довів, що українська оборонна індустрія здатна народжувати нові рішення та адаптувати продукцію до реальних потреб фронту. У 25-му році український ОПК отримав понад $6 мільярдів іноземного фінансування і майже $1,8 мільярдів на виробництво українського озброєння в межах данської моделі та понад $4,3 мільярдів завдяки прямим закупівлям держав-партнерів у вітчизняних виробників для потреб сил безпеки і оборони. І з цієї суми майже $900 мільйонів було спрямовано на забезпечення підрозділів проєкту «Лінія дронів».
Водночас вразливості все ще є. Імпорт компонентів, залежність від електроніки і особливо неможливість довгострокового планування через відсутність регуляторних рішень. Попри заяви про підтримку приватного сектору, системних і прогнозованих механізмів взаємодії, держава досі не сформувала, що відверто продовжує душити розвиток українського оборонно-промислового комплексу та ускладнює вихід на міжнародний ринок. У 2026 році щонайменше 2 українські приватні виробники дронів вийшли у фінал американської програми Pentagon Drone Dominance. Це ще не означає реальної комерційної реалізації контрактів. Українські компанії не тільки в Штатах, але й в інших європейських державах не можуть виконати контракт і фізично поставити продукт замовнику без дозволу від власної держави. У результаті виробники проходять відбір на зовнішніх ринках, але провалюються у власній українській бюрократії. Організація економічного співробітництва та розвитку у 26-му році фіксує, що правова рамка в Україні суттєво покращилася, однак практичне впровадження реформ залишається нерівномірним. Для оборонно-технологічного сектору це проявляється особливо гостро. Розглянемо основні системні бар'єри, які найбільше турбують виробників. Повільні оборонні закупівлі та слабке планування. Державні оборонні закупівлі не відповідають темпу воєнної економіки. Процедури залишаються складними і тривалими, тоді як фронт потребує швидкого рішення. Через це продукти часто доходять до війська із запізненням. Для виробників це створює критичну проблему планування. Компанії не можуть впевнено прогнозувати виробництво більш ніж на рік. Вони змушені постійно адаптувати продукцію до змін на полі бою і не мають стабільних замовлень та зрозумілого державного сигналу. Поки розробка проходить шлях від ідеї до закупівлі, ситуація на фронті може змінитися, з'являється нова протидія, і продукт ризикує втратити актуальність. У результаті виникає замкнене коло. Фронт потребує швидкості, приватна індустрія здатна давати продукти, але повільні державні механізми не дозволяють синхронізувати виробництво з реальною динамікою війни. Щоб розвантажити старі процедури і дати оперативніше постачання до армії, запустили спеціалізовані майданчики Brave One Market та Dogchain Defense. Brave One став координатором між винахідниками, замовниками з боку Збройних сил України та потенційними інвесторами, а Dogchain Defense – можливість постачання відповідно до конкретно заявленої потреби підрозділів. Фінансування, контракти та логістику при цьому бере на себе Агенція оборонних закупівель. Закупівля відбувається через цифрову систему з меншим паперовим циклом. За даними Міноборони, це дозволило скоротити цикл постачання з місяців до тижнів, а подекуди до днів. Пілот Dogchain Defense стартував у липні 2025 року із 12 учасників, а станом на грудень 2025 року доступ до системи уже мали 186 бойових бригад Збройних сил України, а також бригади корпусів Азов і Хартія. За перші 4 місяці роботи через платформу війську поставили техніки на 6,15 мільярдів гривень, майже 144 тисячі одиниць від 90 компаній. Окремо Міноборони повідомляло про понад 100 тисяч FPV-дронів, доставлених менш ніж за 4 місяці. На перший квартал 26-го року під цю модель окремо виділили 12 мільярдів гривень. Також в армії з'явився інструмент – бонусна система Є-бали, яка нараховує підрозділам віртуальні очки за підтверджені бойові результати. Підрозділи можуть обмінювати ці бали на дрони, радіоелектронні засоби чи комплектуючі через Brave One Market. Станом на 26-й рік військові замовили техніки через систему Є-бали на суму близько 14 мільярдів гривень. За словами Ярослава Гончара, керівника громадської організації аеророзвідки, Є-бали і сама геймфікація війни, тобто коли елементи ігрової логіки переносять у реальне завдання, це справжня українська інновація. Для української оборонної індустрії такі рішення стали нетиповим, але діючим методом, який частково компенсує повільність традиційних закупівель. Ринок дронів і оборонних технологій швидко зростає, але загальних стандартів, технічних вимог і процедур тестування немає, або вони хаотичні. Навіть перспективні розробки часто залишаються на рівні малих виробництв. Потрібні великі інвестиції, стабільні контракти, довші горизонти планування та послідовна державна підтримка.
БПЛА «Лелека» приватної компанії DeViro – один із наймасовіших приладів, який зараз застосовується в українській армії. Він показав свою боєздатність, хороші тактико-технічні характеристики відповідно до ціни. Цей БПЛА взяли на озброєння саме тому, що виробник регламентував стабільно виробляти його у великих обсягах без втрати якості. 4 основні виробники БПЛА авіаційного типу в Україні: DeViro, «Лелека», Укрспецсистемс, комплекси ПД-1, ПД-2, Шарк, Анфлон Авіа, Фюрія, ТОВ авіаційні системи України, Валькірії. Ці виробники приватні, всі вони стикаються з однією і тією самою проблемою – недофінансування і відсутність замовлень з боку держави. Дефіцит кадрів сьогодні не лише кількісний, а й якісний. Причина проста. Український Мілтех за кілька років виріс із волонтерських ініціатив у багатомільярдну індустрію, якій потрібні люди, здатні масштабувати виробництво, керувати ланцюгами постачання, запускати серійне виробництво та розробляти нові рішення. За даними рекрутингової агенції LobbyX, галузь відчуває гостру нестачу інженерних і виробничих фахівців. Попит на такі кадри зростає стрімко. Близько 65% клієнтів повного циклу рекрутингу LobbyX уже становлять Defense Tech компанії. А у 2025 році приблизно 77% усіх наймів агенції припадали саме на цей сектор. З лютого 2024 року на платформі було опубліковано понад 1000 вакансій від Мілтех, Девтех роботодавців. На цьому тлі оборонні технології почали активно конкурувати за таланти із класичним IT-ринком і переманювати сильних управлінців та технічних лідерів. Серед найгучніших кейсів 26-го року – перехід колишнього AI-директора МакПоу Володимира Кубицького до The False Law, який займається штучним інтелектом для автономних дронів. Також директор Київстартех Михайло Нестор, екс-віце-президент Інтеліас Роман Гапачило та засновник українського єдинорога People.AI Олег Рогинський залишили колишні посади CEO, щоб зосередитися на оборонних технологіях. Разом із ринком ростуть і зарплати. При цьому попит стосується не лише Research and Development, а й операційного менеджменту, закупівель, логістики та виробничих процесів. За кейсами LobbyX, Senior Embedded Engineers можуть отримувати від 4 до 5,5, а то й більше тисяч доларів. Technical Business Development Manager від $3000 і більше. Лабораторні прототипувальні ролі від $2000 до $3000 і більше. Український Девтех складається із багатьох різнородних компаній, які часто працюють ізольовано. Тому бракує і стратегічної координації, спільних центрів розробки, стандартизації, виробничих кластерів і механізмів кооперації. Це розпорошує ресурси і заважає створювати інтегровані технологічні рішення, здатні конкурувати на міжнародному рівні. Український приватний оборонно-технологічний сектор довів, що здатний швидко створювати рішення для війни. Водночас стикається з обмеженим фінансуванням, нестачею кадрів і державної координації. Нові інструменти Dot-Chain Defense, Brave One Market змінюють ситуацію, роблячи постачання швидшим і ближчим до реальних потреб фронту. Проте для повноцінного розвитку галузі потрібна не лише цифровізація закупівель, а й довгострокова промислова політика. Україна володіє потужною виробничою базою, бойовою репутацією своїх рішень та потенційною оборонною спроможністю при повному завантаженні на рівні близько $50 мільярдів станом на 26 рік. Як повідомили нам технологічні сили України, обсяги державних закупівель значно відстають від цих можливостей. У 25-му році ОПК був недозавантажений щонайменше на 40%, тож є два шляхи. Або збільшення закупівель у національного комплексу, але проблема, що у держави не вистачає коштів, щоб це профінансувати, тоді це необхідно робити за рахунок грошей держав-партнерів. Оскільки міжнародні партнери теж не можуть безкінченно збільшувати закупівлі, то єдиний вихід – це на експорт продукцію військового призначення. Про потребу запуску експорту відкрито комунікують і волонтери, громадянські спільноти та представники українських мілтех-компаній. Україна вже має запит від іноземців у продуктах, які довели кращі тактики їх застосування, формату від спільного виробництва і локалізації до
технологічного партнерства та прямих інвестицій. У березні 26-го року президент Володимир Зеленський говорив із Катаром і Йорданією про спільну роботу для захисту від дронів і ракет. У квітні американські військові вже застосували українську контрдронову технологію на базі в Саудівській Аравії SkyMap. Система із картами для виявлення загроз, яку запустили у 22-му році українські інженери, тепер активно використовується для виявлення загроз іранських безпілотників. Якщо ще восени минулого року сама ідея експорту українського озброєння фактично сприймалася як неприйнятна, то у 26-му році експортне вікно для оборонного сектору почало відкриватися. 20 квітня 26-го року президент України затвердив своїм указом положення про міжвідомчу комісію з питань військово-промислової політики і оборонних технологій при РНБУ. Тобто, частково вдалося запустити роботу системи експортного погодження та розглянути понад 200 заявок від виробників. Але щоб не маніпулювати фактами і не маскувати реальну відсутність експорту, варто сказати, що із цих 200 заявок, крім тимчасового вивезення продукції на демонстрації чи виставки, фактично по всім іншим була відмова. Сьогодні навіть для продажу невеликої партії FPV-дронів, умовно, Польщі, для навчання чи тестування український виробник змушений проходити багаторівневу процедуру погодження. Щоб отримати право на експорт, компанії потрібно, навіть у найкращому випадку, близько півроку, оформлювати спеціальні повноваження через урядові процедури або ж працювати через одного із спецекспортерів, які мають відповідні ліцензії. Далі пакет документів проходить через Державну службу експортного контролю України та міжвідомчу комісію, де ухвалюється фінальне політичне рішення щодо можливості експорту. До складу комісії входять представники різних державних органів, відомств та силових структур. Кожен учасник надає власний висновок щодо ризиків, доцільності та безпекових аспектів конкретного контракту. Через велику кількість учасників процес стає складним і непередбачуваним. Після рішення комісії документи повертаються до Держекспортконтролю, який уже офіційно видає дозвіл або відмову. Проблема в тому, що самі рішення комісії є закритими. У разі відмови компанія зазвичай навіть не отримує чіткого пояснення причин і не розуміє, що саме потрібно виправити для повторної подачі. Виробник фактично залишається в інформаційному вакуумі. Спробою спростити систему став режим Defense City, який дозволяє резидентам напряму працювати з експортним контролем без окремого отримання спецповноважень. Але для більшості виробників на практиці вони мають десятки відмов на будь-який тип експорту, від технологій до готової продукції. На сьогодні всі старі механізми розбиваються об жорстку реальність. В Україні відсутня чітка система експорту продукції військового призначення. Ніхто не знає умови регуляції, механізмів, правил, за якими виробник може себе перевірити і підготуватися до виходу на міжнародний ринок. Такий собі black box – чорний ящик непублічних процедур із непрогнозованим результатом. Тобто головною проблемою і є самі рішення – системна та прозора модель експортного контролю із чітко визначеними правилами, строками і умовами ухвалення рішень. Представники індустрії та профільні асоціації уже ведуть активний діалог із державою щодо зміни правил. Пріоритетом має стати створення конкретного та оперативного механізму погодження експорту. Передусім, необхідно врегулювати взаємодію з Міністерством оборони щодо визначення потреби в конкретних видах озброєння та військової техніки, а також встановити чіткі строки процедур. Повторимося, що навіть через декілька місяців розгляду заявки все одно не погоджують, а виробники не можуть проаналізувати причини. Система повинна працювати за зрозумілими правилами, доступними для всіх учасників ринку. Окремим напрямом має стати повна цифровізація процедур експортного контролю. Механізм електронної подачі заявок через інформаційно-комунікаційну систему Держекспортконтролю, яка реалізовувалась через експериментальний проєкт, довів ефективність. Наразі проєкт завершився, і заявники знову змушені подавати документи у паперовому вигляді, що додатково збільшило строки розгляду. Відновлення та розвиток цифрової системи, а також автоматизація міжвідомчої комунікації між усіма органами, залученими до погодження експорту, є критично необхідними. Для модернізації системи експортного контролю потрібні комплексні законодавчі зміни.
І йдеться знову ж таки про цифровізацію процесів, скорочення строків розгляду звернень, перегляд повноважень Кабінету міністрів щодо погодження експорту товарів військового призначення, чітке нормативне врегулювання процедури погодження експорту з боку Міністерства оборони. Важливим елементом має стати формування переліку дружніх держав, до яких може здійснюватися експорт із мінімальними ризиками незаконного реекспорту до підсанкційних країн. Не менш важливим є створення постійного механізму діалогу між державою та виробниками, щоб регуляторна система враховувала реальні потреби оборонної промисловості. Також доцільним є запровадження мита на окремі товари військового призначення, що експортуються. Баланс між інтересами держави та приватного сектору має базуватися не на тотальних обмеженнях, а на ефективній системі контролю ризиків. Для цього необхідно запровадити механізми перевірки ризиків незаконної передачі технологій або озброєння небажаним суб'єктам, систему виявлення червоних прапорців, а також посилити контроль за доставкою та кінцевим використанням експортованої продукції. Водночас варто переглянути вимогу щодо обов'язкового надання державних гарантій імпорту із боку країни-імпортера, оскільки на практиці це часто створює додаткові бюрократичні бар'єри для експортерів. Старт експорту не означає негайного масового продажу готових систем озброєння. Ми говоримо про експорт, який жодним чином не буде йти на шкоду нашій обороноздатності в умовах триваючої агресії РФ. Експорт стосуватиметься лише надлишкової продукції, тобто того, що не змогла законтрактувати наша держава або держави-партнери в інтересах Сил оборони України. Також важливо, що експортну політику не можна регулювати однаково для всіх видів оборонної продукції. Необхідно розділити звичайний експорт продукції приватних виробників і стратегічно чутливі категорії озброєння, які мають залишатися під окремим державним та президентським контролем. Зокрема, ракети, системи ППО, боєприпаси та товари подвійного призначення. Глобальний ринок озброєнь високо концентрований. 5 найбільших експортерів контролюють близько 70% світового ринку. Одними з лідируючих країн залишаються США із часткою 42% світового експорту зброї у період із 21 по 25 роки, Франція майже 10%, ФРН близько 6%, Італія 5%. Успішні експортери системно поєднують внутрішні замовлення, довгі контракти, технологічну базу, сервіс, сертифікацію та політичну підтримку експорту. Світові витрати на оборону у 2025 році склали вражаючі 2,88 трильйонів доларів із тенденцією до постійного збільшення із року в рік. Питання лише в тому, чи отримують свою законну частину цього пирога виробники із України, чи нішу заповнять інші гравці. У таких умовах контрольований експорт стає не просто економічним питанням, а необхідністю для збереження українських технологій і виробництв. Але для цього необхідний стабільний режим, довгі серійні контракти, сервісна підтримка, міжнародна сертифікація та політична довіра партнерів. Подальший розвиток приватного оборонного сектору залежить не лише від попиту фронту, а й від якості правил, у яких працює бізнес. Для переходу від окремих проривів до сталої промислової системи потрібні чіткі умови. Ключовим завданням є скорочення шляху від ідеї до серійного виробництва. Сьогодні інноваційний продукт часто втрачає темп через надмірну кількість погоджень і паралельне проходження різних відомств. Натомість потрібен єдиний маршрут, швидкий доступ до тестування, стандартизована верифікація, малий стартовий контракт і зрозумілий перехід до серійного замовлення. Важливо також розвести етапи розвитку продукту. Окремо грант або пілот, окремо допуск до експлуатації, окремо серійне постачання. Планування і простіші контрактні процедури вже визначені серед пріоритетів у спільному стратегічному огляді НАТО-Україна. Окремим інструментом має стати єдиний оборонний портал у форматі One Stop Shop. Бізнес не повинен шукати окремо замовника, інвестора, програму підтримки чи відповідальну державну установу. Це все повинно бути зосереджено в одному цифровому середовищі, де мають бути профіль компанії, статус заявки, каталог програм, правила допуску, контакти відповідальних осіб і календар рішень. Для конкуренції потрібні однакові правила допуску, однакові критерії якості і зрозумілі строки відповіді для всіх.
Частину цієї логіки держава вже тестує через цифрові маркетплейси. Brave One Market працює як вітрина оборонних рішень, а Chain Defense – як цифровий контур замовлення і доставки до підрозділів. І якщо такі інструменти масштабувати і інтегрувати в ширшу систему, вони можуть стати основою для швидшого та прозорішого ринку оборонних закупівель. Уже зараз у Chain Defense середній час постачання скоротився до 10 днів, що показує потенціал цифровізації для усього сектору. Ще одна умова розвитку – привабливість українських оборонних стартапів для глобальних фондів. Для інвесторів важливі не лише сильні технології, а й зрозумілі правила входу і виходу, захист прав власності, чиста корпоративна структура, прозора звітність. Глобальний капітал готовий заходити в сектор, якщо бачить зрозумілий механізм партнерства із державою та мінімізацію регуляторних ризиків. Україні потрібне ширше відкриття ОПК для приватного бізнесу, зокрема через приватизацію окремих підприємств, залучення інвесторів і вихід компаній на біржу. Експертна думка від Української ради зброярів. Приватизація сама по собі не гарантує результату, вона дає ефект лише там, де є прозоре управління, доступ до контрактів і нормальна конкуренція. Це висновок із нинішньої структури сектору. Тобто, приватизація не означає відхід держави з оборонної промисловості. Стратегічна галузь не може існувати без державного контролю, стандартів і безпекових обмежень. І йдеться не про заміну держави бізнесу, а про здорову модель взаємодії. Держава визначає правила, пріоритети і контролює національні інтереси, а приватний сектор забезпечує швидкість, інновації і масштабне виробництво. Показовий приклад – американська система. У Техасі у 2024 році приватна компанія General Dynamics за 10 місяців з нуля збудувала завод, який здатний виробляти 30 тисяч артилерійських снарядів щомісяця. Конгрес виділяє фінансування, Пентагон контролює його використання, а бізнес змагається за контракти та оперативно реалізовує проєкти. При цьому General Dynamics є публічною компанією. Її акції торгуються на біржі, а 86% належить інституційним інвесторам. Першими до приватизації доцільно передавати ті підприємства, які не виконують критичних державних функцій і можуть ефективно працювати в конкурентному середовищі. І йдеться насамперед про активи з прозорою звітністю, зрозумілою структурою власності, оціненим майном і без неврегульованих боргів. Водночас держава має зберігати контроль там, де йдеться про стратегічні спроможності, чутливі технології або критично важливі виробничі ланцюги, а не просто про окремий виробничий майданчик. Головний потенціал результату від оборонного сектору, де домінують приватні виробники, більше власного озброєння та нових технологій. Найочевиднішими локомотивами зростання вже є безпілотні системи. Другий перспективний – наземна роботизація. Вони найшвидше реагують на потреби фронту і мають високий експортний потенціал. Економічний ефект для держави може бути значним. ОПК сьогодні – це не лише виробництво зброї, Defense Tech створює робочі місця, генерує податки, валютну виручку, а розвиток суміжних виробництв і зменшення імпортної залежності. Сектор вже стає магнітом для капіталу. Із 2024 року українські Defense Tech компанії залучили близько 90 мільйонів доларів інвестицій, а ще понад 100 мільйонів були оголошені як нові плани вкладень. Тому приватизація та ширше залучення приватного бізнесу до оборонного сектору можуть дати Україні не лише більше зброї, а й нову промислову модель – стійку, технологічну і конкурентну на глобальному ринку. Про українську модель воєнної індустрії вже можна говорити як про окреме явище. Вона сформувалася не на папері, а під час Великої війни. Її основа – приватна ініціатива, швидка адаптація та постійний зворотний зв'язок із військовими. Вона працює через короткий цикл – розробка, випробування, доопрацювання, масштабування. Її сильна сторона – це здатність швидко запускати нові рішення в серію. Там, де класичні оборонні системи занадто повільні. Саме це дозволило швидко розгорнути виробництво дронів, роботизованих систем, засобів РЕП, контрдронових рішень і цифрових інструментів для війська. Окремий елемент цієї моделі – кооперація з партнерами.
спільні виробництва, локалізація іноземних технологій, винесення частини ланцюгів за кордон і водночас збереження української технологічної ролі. Приватний сектор довів свою силу, але і державні підприємства усе ще важливі для важкого, капіталомісткого і довгострокового виробництва «Укроборонпром». У 25-му році він випустив продукції більш ніж на 180 мільярдів гривень, що у 1,5 рази більше, ніж роком раніше. Тому майбутня модель має бути не приватною або державною окремо, а змішаною. Держава відповідає за стратегію, контроль і великі промислові спроможності, а приватний сектор – за швидкість, конкуренцію та інновацію. Щоб приватні оборонні компанії розвивалися швидше, держава має зробити ключові речі, які визначено як пріоритет. Кращі контрактні процедури, довше планування, сумісність із натівськими підходами і сильніший цивільний нагляд. Саме це закладено у 21-шу рекомендацію спільного стратегічного огляду Україна-НАТО, а також забезпечити зрозумілий експорт і продовжити цифровізацію закупівель. Ключова проблема сьогодні не в тому, що ринок не здатен виробляти, а в тому, наскільки швидко держава може визначати потребу фронту, трансформувати її в реальний контракт та забезпечити його виконання, включно з експортними рішеннями, які дозволяють продукції доходити до замовника. Український ОПК зробив ривок, який ще кілька років тому здавався малоймовірним. Наростив виробничу спроможність, створив потужний приватний сектор, запустив масове дронове виробництво і суттєво збільшив частку українського озброєння на фронті. Наступний етап – перетворити цю воєнну динаміку на стійку промислову систему, щоб вона працювала не лише на потреби оборонки, а й на довгострокову технологічну та економічну силу України. Ми уважно читаємо всі коментарі. Поділіться із нами, як ви вважаєте, якою повинна бути стратегія для стійкого оборонного комплексу, здатного відповідати викликам війни. Для підготовки і створення матеріалу відео було отримано експертизу від Ігоря Федірко, виконавчого директора Української ради зброярів, Анастасії Мішкіної, виконавчої директорки спілки «Технологічні сили України», рекрутингової агенції та платформи з працевлаштування LobbyX, а також українських мілтехкомпаній, які попросили їх не згадувати із усім зрозумілих причин. Дякуємо за допомогу. Без вашого досвіду і залученості цього б відео не було. Відео створено Центром соціально-економічних досліджень «Кейс Україна» за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР «Єднання» у межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст відео є відповідальністю «Кейс Україна» та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР «Єднання». Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі.